Вітаю, друзі! Доброго вечора. В етері Суспільного програма «Тема дня Крим». Сьогодні її для вас проведу я, ведуча Лариса Волошин. Збірник «Кримськотатарський національний рух» у 1917-1920 роках за архівами комуністичних спецслужб презентували сьогодні в Києві. В ньому йдеться про розсекречені документи з архівів Служби безпеки України. Які саме документи були розсекречені, про що в них йдеться та яке значення для минулого і майбутнього Криму будуть мати ці папери? Про все це ми поговоримо з нашим гостем, одним з авторів книги, науковим співробітником Науково-дослідницького інституту українознавства Міністерства освіти і науки України. У нас в студії Андрій Іванець. Вітаю вас, пане Андрій. Доброго вечора. Перше моє питання про значення. Що такого особливого в цих документах? Ті документи, які ми сьогодні представили на суд читачів, вони є, частина з них просто цікавими для того, щоб краще розуміти, як йшов процес трансформації кримськотатарського народу в сучасну етнонацію. А деякі є насправді принципово важливими, такими, які дозволяють подивитися на ключові події в історії кримськотатарського народу, спираючись саме на першоджерела. От, наприклад, за останні 20-30 років вийшло просто десятки монографій, є захищені дисертації, є сотні статей, де згадується Курултай. Це саме перше скликання Курултаю 17-18 років, спочатку як національних установчих зборів, потім вже як національного парламенту. Але в абсолютній більшості цих книжок нема жодного посилання на саме протоколи Курултаю. От нам вдалося знайти ці протоколи Курултаю, їх переклади, які були зроблені у ДПУ наприкінці 20-х років. І частину з них представити в цій книзі. От 4 є протоколи першого засідання, коли тільки відкривався Курултай як установчі збори, останнього засідання, коли Курултай було перетворено 26 грудня 2017 року вже на національний парламент і був обраний національний уряд. Також 2 з протоколів розповідають про цікаву надзвичайну сторінку кримськотатарського національного руху. Це протоколи, де обговорювалися жіночі питання, тобто питання рівноправності жінок. Це для багатьох суспільств воно актуальне і досі, а на початку ХХ століття, тим більше в мусульманському суспільстві, в традиційному суспільстві, воно стояло надзвичайно гостро, і кримські татари, вони досягли цікавих результатів в плані емансипації жінок, вони випередили багато народів в цьому питанні і досить швидко, і підтримувалось це, зокрема, і керівництвом національного руху, от в тих протоколах, які сьогодні вже можуть прочитати і дослідники, і всі, хто цікавляться жіночим питанням, історію Криму, історію кримських татар. Там є, наприклад, аргументація муфтія, який Намана Челебіджи-хана, першого демократично обраного муфтія, не тільки в Криму, а взагалі на постімперському просторі. Він дає свою аргументацію. Є сили, які виступали проти рівноправності жінок, є хто за. І от ми можемо безпосередньо почути голоси тих людей, які обговорювали такі питання. Окрім того, є витяги ще з 2 протоколів мандатної комісії Курултаю, і тепер, власне, я думаю, можна вирішити багато суперечок щодо кількості депутатів, щодо кількості жінок-депутатів, які були, оскільки мандатна комісія надала, власне, звіт, і там видно, що було, там є і прізвища, і видно, що було 79 делегатів Курултаю. Найчастіше, якщо ми візьмемо оприлюднені книжки, то там буде сказано, що 76. А в цифри взагалі гуляли від 62 до 79. От сьогодні ми можемо сказати, що 79, і кожен може сам переглянути ці документи і зробити власні висновки. Причому
Покажіть, будь ласка, якщо- книгу, щоб наші глядачі От, могли її побачити. Це в мене книга. Книжка наша складається з двох частин. З історичної, де є історичний виклад, історичний наратив, описуються події 17-20 років, що відбувалося з кримсько-татарським народом, кримсько-татарська революція 17-19 років, національно-визвольна боротьба другої половини 19-20 років. І, власне, от друга частина, про яку ми говоримо, документальна. І ось я, якщо так відкрию книгу, перший документ, от якраз протокол першого Курултаю, його переклад. І отут зверху є QR-код. Тобто кожен, хто візьме в руки цю книгу, він може прочитати сам протокол з примітками, які розповідають про людей, які виступали, і роз'яснюють географічні назви старовинні, які були потім знищені комуністичним режимом, якісь поняття пояснює. І ще можна от завдяки QR-коду, це така досить для нашого суспільства новина. Я от сьогодні розмовляв буквально з директором з одного з інститутів гуманітарних, він був якраз в захопленні від цього елементу, бо можна навести гаджет і побачити вже сам оригінал документу, як же виглядає оригінал. Ми старалися і в примітках відзначати, де ж там що підкреслено і як це передано. Але все ж таки от тепер можна кожному побачити вже сам документ. Причому ті документи, наприклад, про які ми з вами зараз говорили, протоколу Курултаю, вони є сьогодні на окупованій території. Це ті документи, які вдалося скопіювати ще до анексії, і от сьогодні ми їх включили. А основна маса документів – це ті матеріали, які вдалося розшукати в галузевому державному архіві Служби безпеки України. І про що в них йдеться? Це такі складні документи, вони зберігалися в, власне, репресивних справах. Була така репресивна справа партії Міліфірка, Національна партія, Народна партія, так навіть точніше буде перекласти. Власне, це була сфабрикована наприкінці 29-го року справа, по якій пропустили на початковому етапі 63 активних діяча кримськотатарського національного руху, деякі з них потім були державними, громадськими діячами, культурними діячами. Тобто це така кримськотатарська еліта національно орієнтована. Сфабрикували проти них справу і потім там їх звинувачували в різних вигаданих контрреволюційних якихось злочинах. І це звичайний елемент взагалі репресивної політики. Можливо, за однією з концепцій це вже був початок геноциду кримськотатарського народу, а депортація стала вже піком. Але от за цих жахливих обставин, завжди так виходячи з філософських міркувань, є щось позитивне навіть в цьому жаху. І от виявилося, що в ці злочини, чим вони виявилися в момент, який позитивний, що під час формування цих справ у людей вилучили документи, дуже важливі документи, саме про той період, який цікавив нас, про 17-20 роки. Спецслужби радянські і репресивні органи, вони дуже цікавилися цим періодом, бо це період, коли власне виникають структури загальнонаціональної самоорганізації кримських татар. Кримські татари висувають свої проекти політичного переоблаштування Криму, політичні проекти. І спецслужби вилучили те, що в них називається на їх професійному слензі трофейні матеріали. От серед цих трофейних матеріалів є, наприклад, одна з таких для нас науковців важливих знахідок – протоколи слідчої комісії Курултаю 18-го року щодо людських і матеріальних жертв першого захоплення влади більшовиками. У нас є цей документ, я хочу, щоб наші режисери його показали. В цьому протоколі, в цьому звіті підраховано, як вже сказав
пан Андрій, людські жертви і матеріальні втрати, які завдала перша більшовицька окупація 18-го року, впродовж січня-квітня 18-го року. І документ направлено до президії кримськотатарського парламенту. Там йдеться про те, що підраховано було тільки населені пункти щодо Південного Криму. І за підрахунками комісії, більшовики вбили 115 людей, з числа кримських татар поранили 11 людей, і матеріальні збитки склали 8 мільйонів людей. І що цікаво, в цю цифру не увійшли втрати, які були завдані кримськотатарському народу в інших частинах Крима. От, пане Андрію, поясніть, про які населені пункти мова? Парламентська слідча комісія була утворена Курултаєм одразу після того, як пав більшовицько-лівий есерівський режим навесні, 23 травня. І комісія працювала наприкінці травня, 2 місяці влітку, збирали ці матеріали, їздили вони в Бахчисарай, Гурзуф, Алушта і по південному берегу ті населені пункти, які от Ялта, знаходяться власне в проміжку між Балаклавою і Алуштою. Ну, вони зробили навіть таку екстраполяцію, що не менше 200 людей було вбито, саме кримських татар. Вони оцінювали перш за все втрати кримсько-татарського народу в результаті дій більшовиків, які захоплювали владу в Криму силою на межі 17 і 18 років. Але це, те, що ви показали, це вже висновки комісії. Вони якби дають кінцевий результат комісії. А для науковців важливі і проміжні документи. В нашій книжці є ціла низка документів, допитів, наприклад, мешканців села Корбек, а тепер і Ізобільне, мешканців різних населених пунктів Криму, які розкривають важливі аспекти історії того часу. Там, наприклад, є переліки втраченого майна. Це вже для тих, хто займається історією повсякдення, це теж може бути цікавий матеріал. Там є свідчення людей, які розповідають, наприклад, про перебіг, підготовку антибільшовицького повстання у квітні 1918 року. Це теж для істориків дуже цікаво, і ця тема не до кінця вивчена. І ціла низка інших аспектів завдяки вивченню цих документів, про трагічні події, там і про політичне зіткнення, і міжетнічне зіткнення говориться. Але воно значно поглиблює наше розуміння тих драматичних подій, які відбувалися у період війн і революції. І що цікаво, ще з 30-х років в історіографії містилося таке твердження, в Бочагов, перший історик, написав радянський, що ці протоколи втрачені, що їх цілісних нема. Ну, виявилось, що під грифом вони зберігалися, і от сьогодні нам вдалося їх знайти і показати. Ну, ця сума 8 мільйонів рублів. Чи можна перекласти це на сучасний еквівалент, щоб було зрозуміло, скільки це? Ну, от зараз прямо я не готовий за 3 місяці, сказати. Наскільки в той період це була велика сума, 8 мільйонів? Це значна сума. Для того періоду це дуже суттєві втрати, це втрати багатьох родин, джерел для життя, просто майна. Це дуже суттєво. В вашій книзі якісь факти історії людські? Що саме відбувалося? Чи зафіксувала комісія саме ці моменти? Хто приходив, як поводилися, що вилучали? Да, от якраз під час допитів комісію свідків там містяться цікаві подробиці, часто драматичні, як вбивали мул, наприклад, якщо з точки зору релігії дивитися. От є людські історії. Ну, я ще хотів би зазначити, що в архіві СБУ тут в Києві вдалося знайти покази Хусні Абдурамана. Це один з діячів другого плану національного, кримськотатарського національного руху і органів самоврядування. Але вони розкривають можливе походження отих перших протоколів
про які я казав Курултаю, звідки вони взялися в органів, репресивних органів Радянського Союзу. Хусні Абдурахман розповідає, що він був стенографом Курултаю, людиною, яка записувала безпосередньо, було кілька таких людей, коли виступали делегати Курултаю, і в нього зберігалися ці чорновики. Один із кримськотатарських діячів, який займав високі посади вже в автономній Кримській РСР, він попросив Мамут Недім, він певний час навіть був наркомом освіти, він попросив цю людину переписати на чистовики ці протоколи для того, щоб вони збереглися для історії. Він почав цю роботу. І перекладач, власне, пише, що деякі дуже хорошо читаються, а деякі важко розібрати. То, я так і розумію, що це робота якраз цієї людини, Хусні Абдурахмана, що він деякі переписав, і тому нам легко їх, перекладачу було легко їх перекладати, а нам сьогодні легко читати. А от ті, що були в чорнетках, вони так і лишилися необробленими. Ну що ж, копії документів, які опубліковані в цьому збірнику, вони розміщені на сайті електронного архіву Українського визвольного руху. Давайте подивимося, яка адреса. Я щиро раджу тим, кому це цікаво, зайти і подивитися, почитати, відчути себе дослідником. Пане Андрій, от на презентації доктор історичних наук, професор Станіслав Кульчицький, дуже відомий український історик, він сказав, що коли він ознайомився з цими архівами, з цією презентацією, я зараз зацитую, досліджуючи кримськотатарський національний рух, я бачу, що він на першому своєму етапі 1918-20-х років був дуже зрілим, якщо порівнювати з українським національним рухом. Мова йде, наскільки я розумію, про здатність, бажання і якийсь внутрішній національний ресурс для створення держави, цієї державності. Це про це пан Кульчицький говорив? Ну, я би сказав про ступінь і рівень самоорганізованості. Тобто кримські татари, вони дійсно проявили себе в 17-му році, дуже проявили свою вітальність. Да? На початку ХХ століття взагалі писали навіть в офіційних документах органів самоврядування, що кримські татари вимирають через ту політику, яка була. А тут раптом, коли були зняті ці шори і з'явилася можливість виявити свою суть і вільно діяти, то кримські татари проявили високий рівень самоорганізації. Вони йшли в процесі і власної модернізації, і зміни суспільних відносин. Вони йшли достатньо швидким темпом, випереджаючи багато спільнот і всередині Криму, і серед мусульмансько-тюркських спільнот постімперського простору. Наприклад, кримські татари першими обрали муфтія демократичним шляхом, а 3 інших великих об'єднання мусульман на території колишньої Російської імперії, вони вже йшли якби слідами кримських татар в цьому. Кримські татари проявили великі такі результати в емансипації жінок. Буквально перші кроки взагалі в їх самоорганізації, в Кримський мусульманський з'їзд, він був багатолюдним і представницьким для народу, який налічував тоді трохи більше 200 тисяч. На це зібрання прийшло 2000 людей. Да, тобто от, такий потяг до самоорганізації і вміння об'єднатися, вони було продемонстровано ще в той момент. І пізніше, вже рухаючись разом із тюркськими народами, разом з Україною, яка була таким провідним елементом федералізації постімперського простору, кримські татари знову ж таки встигали зробити те, що не встигали багато народів через дії, наприклад, більшовиків. Вони все-таки провели от ті установчі збори, про які ми казали. В Києві на з'їзді народів в вересні 2017 року було ухвалено рішення, що необхідно перед всеросійськими установчими зборами провести національні установчі збори. От кримським татарам вдалося це зробити, на відміну від багатьох інших народів, які вже не скористалися цим шансом.
І от тоді вони заклали традиції, які, власне, живі сьогодні. На нашій презентації був присутній, наприклад, Рифат Чубаров. Хочу нагадати, що він був обраний головою Меджлісу на Курултаї. Тобто ці інституції діють і модернізуються до сих пір. Да. Мене цікавить момент цієї більшовицької окупації, тому що більшовики повернулися. І ми розуміємо, що при тому, що багато говориться про, в радянські часи говорилося про якийсь такий більшовицьку революцію або такий свідомий рух тріумфального ходу радянської влади. Так, до цього всього, але тим не менш, армія Муравйова, всі ці речі ніхто не забув. Тобто, в принципі, це була окупація і як України, так і Криму. Скажіть мені, як їм вдалося? За рахунок чого? Встановлення більшовицького лівоесерівського режиму в Криму – це цікавий процес. Він, власне, демонструє, що в нестабільних умовах рушниця вирішує питання влади дуже швидко. Більшовики в Криму не були ще якимось надто популярними. Буквально в листопаді місяці відбувалися вибори до всеросійських установчих зборів. І в Таврійській губернії більшовики набрали лише 5%. Це менше навіть, ніж в середньому по Україні, не кажучи вже про центрально-російські губернії, про Великороссію, де там 25% більшовики мали підтримку. Тобто підтримка була відносно невелика, хоч і вона зростала, але демократичним шляхом більшовиків не було шансів отримати владу в Криму і в Таврійській губернії загалом. Бо кримські татари, якраз Кримсько-татарський національний рух, вони ініціювали, вкинули цю ідею, запропонували проєкт кримчанам створення Кримської Швейцарії, Кримської Народної Республіки, де б були враховані інтереси всіх етнічних спільнот, які проживають на території Криму. І з цією ідеєю, власне, погоджилися не з створенням республіки, а з тим, що необхідно зібрати всекримські установчі збори, а це була якраз політика кримських татар, їх політичного проводу, що ось кримські татари відстоюють цю ідею, тепер пропонують всім кримчанам зібратися на всекримські установчі збори і демократично вирішити про той статус, який необхідний Криму. І оцю ідею підтримали тимчасова влада Таврійської губернії, яку утворили органи самоврядування, політичні партії, профспілки, національні організації. І Крим готувався до всекримських установчих зборів. Але от в Севастополі в цей момент захопили владу силовим шляхом через створення військово-революційного комітету, спираючись на моряків Чорноморського флоту. Тобто такі полосаті чоловічки. Так, полосать, можна так сказати. Почалося, до речі, з терору. Всередині грудня 1917 року в Севастополі був спалах терору, спровокований якраз ліворадикалами, який призвів до людських жертв. І чимало істориків розглядають ці події як початок, власне, червоного терору. В Криму це було точно, а можливо і на багато ширших територіях. І вони захопили владу, перетягнули на свій бік Чорноморський флот, і потім, спираючись і на демагогічну пропаганду, а ще більше, головне, на що вони спирались, на озброєні загони моряків, не користуючись широкою популярністю в Криму, вони створили таку переважаючу військову силу, яка дозволила їм встановити свій режим і нав'язувати вже кримчанам свій образ дій. Я хочу, щоб ми ще встигли прокоментувати ось який момент. Згаданий вами Рифат Чубаров під час презентації, він навів цитату, уривок з історичної праці одного з українських науковців Миколи Мельника. «Україна і Крим в історичних взаєминах». Ця книга була видана в 2015 році. Вона «Бібліотека українського воїна». 8 тисяч примірників. Ваша книга – 1000 примірників. І ось цитата. «Аналізуючи татарсько-українські взаємини в козацькій добі, дійдемо до остаточного висновку, що татари не записалися в історію України як союзники, тільки як вороги української державності, не менше від поляків і москалів». З одного боку, ви говорите
Ось на кожну 1000 ваших примірників є 8 отаких. Що нам я робити хочу- з цією пропагандою, яка досі роз'єднує і роззброює? Ну, цей такий публіцистичний неглибокий твір, створений в діаспорі років 50 тому Миколи Мельника, вони не має якоїсь історіографічної цінності. І, власне, його б дійсно не варто було перевидавати, оскільки він явно застарів. Він не спирався якраз на документи. Я навіть не знаю, чи можна його так повністю назвати дослідником, чи просто автором. В них просто доступу до подібних документів не було. І такі тенденційні твердження, вони, звісно, перекручують той складний... Так, а може вас видавати більшим накладом? 1000 чи нема? Ну, я, звісно, як автор був би не проти, але я мушу сказати дякую і Міністерству інформаційної політики, яке підтримало це видання. Тобто це державна політика. Я не знаю, хто видавав цю брошурку. Ну, книжка «Україна і Крим» Миколи Мельника – це невеличка така брошурка. І Пане Андрію, тоненька. буквально хвилина, а я хочу, щоб ми дали інформацію нашим глядачам, де можна придбати вашу книгу. Чи буде вона в електронному вигляді? Як, от такі моменти поясніть, будь ласка. Ну, оскільки тираж у нас обмежений 1000 примірників, то оригінал, власне, в електронному вигляді цієї книги, він розміщений на сайті Центру досліджень визвольного руху. Буде він розміщений і на моїх ресурсах дещо пізніше. Тобто, якщо забити в пошуковик, то, я думаю, можна буде знайти ці матеріали. І ті документи, які є, вони на сайті Центру досліджень визвольного руху є вже сьогодні. А хто хоче отримати книгу, то поки необхідно звертатися в Міністерство інформаційної політики або приходити на наші презентації, де ми ці книги збираємося розповсюджувати. Дякую, пане Андрію. Ну що ж, подякуємо Андрію Іванцю і авторам, і низці авторів, які видали цей твір, які познайомили нас з важливими дуже документами. Я ще раз нагадую, що для того, щоб знати, яким буде майбутнє, необхідно дуже досконало вивчити минуле. На цьому я з вами прощаюся. У нас в студії був Андрій Іванець, науковий співробітник, історик, український науковий співробітник науково-дослідницького центру українознавства Міністерства освіти і науки України. Мене звати Лариса Воложна. Цю програму для вас провела я. І перед тим, як передати слово новинам кримськотатарською мовою, хочу ще раз нагадати, підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці і читати сайт Суспільного. На все добре.